Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Тема сьогоднішнього уроку розв'язування задач на порівняння величин, оцінювання їхніх значень за допомогою кругових діаграм. Переоцінити використання діаграм будь-якого виду кругових чи стовпчастих у реальному житті доволі важко. Достатньо просто поглянути на таблицю, зображену на екрані. У цю таблицю занесено голоси всіх дітей за певного кандидата в президента школи. Вам знадобиться чимало часу, щоб підсумувати і дізнатися, більше половини голосів за чи ні. Але якщо подати ту саму інформацію у вигляді діаграми, то все стає відразу зрозуміло. До речі, слово діаграма. Перекладі з грецької мови означає зображення малюнок креслення. Розглянемо ще декілька прикладів застосування діаграм. Для початку порівняємо кількість відмінників у різних класах на прикладі певної школи. У таблицю на екрані занесено дані про кількість відмінників певної школи в кожному класі. Починаючи з 5-го і закінчуючи 11-м. Побудуємо відповідну кругову діаграму. З діаграми видно, що найбільшу кількість відмінників ми маємо в 5 класі. Далі їх кількість поступово зменшується аж до 8 класу. А після нього починає зростати. Як думаєте, із чим це пов'язано? На мою думку, зниження після 5 класу. Полягає в складності матеріалу, який потрібно вивчати, та меншим бажанням дітей навчатися. А от перед дев'ятим класом зазвичай потрібно складати іспит, тому кількість дітей, що почали вчитися ліпше, зросла. 10-11 клас можуть мати ще більшу кількість відмінників з двох причин. Перша це підготовка до іспитів та вступу до університету. А друга причина полягає в тому, що це вже старша школа. І що золоту медаль після випуску зі школи можна отримати навіть тоді, якщо ви не були відмінником до 10 класу. У цій задачі ми мали відповідні значення і порівнювали їх за допомогою діаграми. А як щодо задач, у яких за допомогою діаграм потрібно відновити значення об'єктів, які порівнюють? На екрані зображено діаграму, яка відповідає відношенню зібраного врожаю зернових культур. Потрібно вказати, який відсоток від усього врожаю склала кожна зернова культура. Найбільшу частину складає пшениця. Із рисунка видно, що її частина складає півкола. А отже, 50% від усього зібраного врожаю. Наступним за обсягом є ячмінь. Якщо прикласти його частину до частини пшениці, ми побачимо, що ячмінь складає рівно половину від пшениці. А тому дорівнює 25%. Останню частину пирога, так іноді називають цей вид кругових діаграм, поділяють між собою жито і овес. Легко бачити, що частина вівса поміщається в частину пшениці 5 разів. А це означає, що овес. Складає 10% урожаю. Останню частину можна обчислити й іншим способом. Адже ми знаємо, що в сумі всі частини врожаю мають дорівнювати 100%. Тому жито дорівнює 100 відняти 50, відняти 25 і відняти 10. Дорівнює 15%. У наступній задачі ми будемо знаходити безпосередню кількість, а не відсоткову частину. Тож колекція павлика нараховує 1440 поштових марок на такі теми: комахи, птахи, тварини. Кількість марок на кожну із цих тем відображають на круговій діаграмі. Один відповідає маркам про тварин. Два відповідає маркам про птахів. І 3 відповідає маркам про комах. Дізнайтеся, скільки марок кожного виду налічує колекція павлика. Для розв'язання цієї задачі нам потрібні будуть знання з таких тем, як вимірювання кутів та задачі на пропорційний поділ. Ми можемо скористатися транспортиром і виміряти кути, які відповідають частинам пирога. Пам'ятаємо, що сума всіх кутів дорівнює 360 градусів. Найменший кут дорівнює 30 градусів. Далі кут, що відповідає птахам, дорівнює 120 градусів. Найбільший кут ми можемо знайти з різниці 360 відняти 30 і відняти 120. Дорівнює 210 градусів. Знайдімо відношення цих кутів. 210 відноситься до 120 і відноситься до 30. Скоротимо відношення на 30. Отже, відноситься як 7 до 4 і до 1. Тепер потрібно розділити число 1440 у відношенні 7 до 4 і до 1. Позначимо кожну з частин як x, 4х і 7х відповідно. Тоді отримаємо рівняння. Х плюс 4х плюс 7х дорівнює. 1440. 12х дорівнює 1440. Х дорівнює 1440 поділити на 12. Х дорівнює 120. Отже, марок про комах усього 120 штук. Марок про птахів дорівнює 120 помножити на 4 і дорівнює 480 штук. І марок про тварин дорівнює 120 помножити на 7. І дорівнює 840 штук. Наостанок останок пропоную вам самостійно скласти кругову діаграму до такої задачі. За три дні подорожі турист пройшов 60 км. У перший день він йшов 4 години зі швидкістю 5 км за годину. У другий – 6 годин зі швидкістю 4 км за годину. А решту відстані пройшов за третій день. Яка з представлених кругових діаграм відповідає співвідношенню відстаней, які долав турист щодня? Правильну відповідь і пояснення до цієї задачі ви знайдете в конспекті до цього уроку. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!